Сприятлива погода – час латати дороги. У Рівному проводять поточний ремонт автодоріг. Три бригади міського шляхоексплуатаційного управління працюють на вулицях обласного центру. На даний момент поточний ремонт відбувається, саме як ви сказали, на вулиці Мельника, на вулиці Білій, на вулиці Севастопольська, на вулиці Малорівненська, на вулиці Марусі Чурай. Вулиця Мельника, на якій понад 10 років тому проводили капітальний ремонт, теж потрапила в перелік доріг, які ремонтують зараз. На чималій ділянці оновлюють покриття. Площа приблизно 1420 метрів квадратних і вартістю 1 350 000. Ціна за квадратний метр під час укладання асфальтобетону може варіюватися. У середньому, типу, залежності від того, які там приймається технічне рішення, по укладанню асфальтобетону це десь приблизно вартість квадратного метра виходить від 900 гривень до 1000, 20 тисяч, 30 гривень. Поточний ремонт розпочинають тоді, коли погода стає більш-менш сприятливою, а закінчують пізньої осені. Тож доти на дорогах Рівного будуть працювати комунальники. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.